триває сезон винограду. Цей рік важкий для врожаю через несприятливі погодні умови, дощі та спеку. Багато садів втратили до 50% ягоди. Садівники кажуть, останні десятиліття такого не було. Головна мета вирощування винограду в регіоні – виноробство. Чи постраждає від неврожаю ця галузь? Назар Бурхан розповість. Болгарський район – серце виноградарства на Одещині. Тут живуть болгари, молдавани, албанці та гагаузи, яким досвід вирощування винограду передавали діди-прадіди. У вересні традиційно розпочався сезон збору врожаю. Технічні та столові сорти люди збирають з самого ранку. Червоне мерло має з кожним роком все більшу і більшу тенденцію до раннього збору. Ми збирали шардоне, зараз переробимо частинку мерло і повернемось знову до білих, які більш пізно зітрібають. Валентин Христів понад три десятиліття вирощує столові сорти. Чоловік любить свою справу і сумлінно стежить за лозою, аби врожай був щедрим. В нього росте кілька десятків різновидів. Утім, цей рік був недобрим до винограду. Він постраждав через погану погоду, численні дощі та сильну спеку. Клімат міняється, температурний режим. Не кожна сорта винограда витримує таку температуру. Хороших 50% у нас просто-напросто пострадали. Просто є кусти, які просто-напросто без сліз не можна дивитися. А ті ягоди, які вдалося зберегти, продає на ринках Одеси та Києва. Гарно вродив сорт «Одеський сувенір», який добре переносить спеку та дощ. Та найважливіше для цих людей – вино. Місцеві пишаються ним. Молодое пило бланш, белое вино. Вот это молодое вино, ей 10 дней. Сахаристость была 22. Традиційною закускою до вина є сушене м'ясо – карнак і суджук, рецепт якого передають із покоління в покоління. Тут лише сіль та перець. Коли він висихає, влага саме уходить, він ламається. А при наличі саме продукти питання, як вино, красне, біле, он само что натягивает влагу и получается животное получает необходимые самі вещества для, скажем, для работы. Ну что это постное мясо. Дієтологи радять не зловживати виноградом тим, хто має цукровий діабет чи намагається схуднути. Утім, натуральне вино має і лікувальні властивості. Тобто, якщо натуральне вино без сульфітів, да, то тоді воно полезно. Воно тоді обладає, допустим, такими свойствами, як повищає кровотворіння. Тобто, красне вино полезно при анемії, да, но сухое вино. В області популяризують так звану енотерапію. Винороби радять пити їхнє вино, але невеликими дозами. Тут безліч корисних речовин – цинк, мідь, залізо. Сезон збору винограду завершиться у жовтні, коли дозріють пізні сорти ягоди. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV.